Asmane bozan kadınimi pristene vikivikiv. Amin. Господу помолимось, Господи помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю Привічний Боже, благозволо святити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб він усім, хто споживає на спасіння душі. Господу помолимось, Господи помилуй. Владико, Господи Боже наш, що все створив благослови сир, масло, молоко, яйця, їжу поживу, і нас береже благості Твої, щоб ми насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю, ради пресвітлого зумертві триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині присно, і на віки віків. Амінь. Благословляється, свячиться, вся поживаться, окроплення водою цієї священи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.